відповідатиме за смерть жінка. На автодорозі Львів-Краковець трапилася ДТП за участі двох автівок. Водій легкового авто бізнес-класу врізався в іншу машину. Від удару остання злетіла в кювет. Внаслідок цього водій померли на місці. Як з'ясувалося, транспорт-порушник ПДР належить олігарху Петру Демінському. Цим авто чоловік керує здебільшого особисто, а супроводжує його охорона на позашляховику. Відомо, що бізнесмен сам часто сідає за кермо свого мерседесу. Втім, стверджує, що цього разу водієм був його охоронець. Подробиці резонансної справи з'ясовували наші журналісти. Я хочу свою кровиночку, я хочу свою зазульку додому. Її нема. На власній автівці Наталі Трила повертається додому з міста Лева, аби вкотре обійняти свою маму. Та ДТП зруйнувало усі плани. 18 серпня у її машину врізається інша. Дівчина помирає на місці. Пошуки ж винуватця біди перетворилися у справжній детектив не в одну серію. Мерседес, котрий в'їхав у авто загиблої, належить Петру Демінському, власнику ФК «Карпати». Однак у слідчому процесі він виступає тільки як свідок. Адже водієм транспортного засобу на момент скоєння ДТП назвався охоронець місцевого бізнесмена Андрій Борщ. Ми проводимо ряд слідчих дій. Слідчі дії – це включається і допити свідків, і експерименти, і інші ще заходи, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України. На даний час у нас є особа, яка вказує, що я був за кермом, відносно нього прийнято процесуальне рішення. Та є люди, котрі зовсім не вірять у невинність власника львівських футболістів. Одним із них є брат загиблої Степан Мацевко, котрий запевняє, Андрій Борщ – підставна особа, яку обрали через його інвалідність третьої групи. А такі люди мають чималі пільги при судових процесах. Брат загиблої не чекав слідчих дій і зайнявся справою сам. У нього є свідки, які бачили за кермом мерседесу самого Демінського. Однак офіційно свідчити у суді бояться. Ні, як потерпілому, вони особисто розказують, що вони бачили людей, які це бачили. Але вони просто бояться і переживають за своє життя, і офіційно свідками вони поки що виступати не хочуть. Ну, але я це питання обговорював з представником поліції, і він мені пообіцяв максимальну конфіденційність і анонімність. Степан уже зібрав файли, котрі начебто доводять присутність Демінського під час аварії. Ось це сам Демінський ходить. Тобто з інформацією людей, які мені говорять про це, що бачили, він вийшов з мерседеса, попід кущі пішов в ту сторону і звідти ніби як зупинки вернувся вже до машини. Окрім цього, якщо зблизити це фото, видно, як пан Демінський сідає у позашляховик. Однак і така світлина в суді не зрівняється ні з чим. Адже, на превеликий жаль хлопця, тут не видно власника «Карпат» за кермом зловісного мерседесу. Йому бракує доказів, тому хлопець просить усіх, хто проїжджав чи проходив повз місце подій і має будь-які матеріали, поділитися із ним. Зараз я шукаю матеріали, по яких буде чітко видно, що він пересів з мерседеса, сів в «Лексус». До чого б не дійшли слідчі, дівчину вже не повернеш. Розумна та завжди усміхнена Наталка ніколи не залишала у біді і була IT майбутнім Львова. Тому усі її колеги, як і ми, обіцяємо тримати руку на пульсі цієї резонансної події, допоки усіх обвинувачених справи не буде покарано. Ми чітко розуміли, на щоденній основі, тижневі, що було зроблено, що не планують зробити, які матеріали слідства зроблені, хто є підозрюваний, які ми хочемо це все бачити. Якщо цього всього не буде, та, тобто завтра відбудеться якась інша подія у Львові, в державі, і вся ваша увага, і увага інших людей перекинеться, ми цього не дозволимо. Ця увага має бути завжди тут. Поки ми не знаємо прізвище, ім'я людини і доказову базу, що вона здійснила цей злочин. Юліана Прядко, Дмитро Кравець, «Правда тут».